Шедеври цукрової флористики і шоколадної скульптури. У Гомілі пройшов конкурс професійного майстерства серед кондитерів. Його приміркували темі міру і створення. У солодкім поєдинку сошлися ліпші кондитери гомільської фабрики, щоб перевірити свої здольності і узровень професіоналізму. Некоторі конкурсанти під час створення робот натхнялися античними скульптурами і епохою одродження. Не обійшлося і без узгадування головного веснового свята 8 соковіка. Торт о весне, потому что цветы выполнены из рисовой бумаги, они легкие, воздушные, как вот из льда. Оцениваем творческий подход, идею, замысел, потом уделим внимание сложности, мелким деталям, насколько они проработаны, насколько качественно были выполнены, ну и в комплексе композицию оценим. Полюбоваться роботами або набити кондитерський шедевр у якості святочного подарунка можна у фірмовій крамі фабрики.